you know, this is our second in the series. Учасники, дуже дякуємо за те, що приєдналися до другого семінару в рамках Hot Talks про медіацію. Мене звати Сюзан Едвардс, і я дуже рада сьогодні вітати нашу гостю Лорі Лейден. Брюс представить її більш детально, тому я не буду більше нічого говорити про неї безпосередньо зараз. Сьогоднішня сесія буде записана і буде розміщена на сайті з українським перекладом і також в оригіналі англійською мовою. А під час сесії будуть використовуватися роздаткові матеріали, вони доступні українською мовою і будуть вам надані. І зараз передаю слово Брюсу. Дякую, Сюзан. Вітаю всіх. Вітаю доктора Лорі Лейден. Мені дійсно дуже приємно знову вітати наших учасників. І пам'ятаєте, під час нашої першої сесії я цитував Мартіна Лютера Кінга, який казав, що серед груди каміння без надії завжди є один камінчик, який дарує нам надію. І сьогодні ми з радістю вітаємо докторку Лорі Лейден, яка буде власне навчати нас тому, в чому ж полягає цей камінчик надії. Пам'ятаю, як я навчав групу студентів юридичного факультету, і одного разу досить незвична тема постала під час наших занять, а саме як навчитися проявляти більше співчуття та турботи про людей, власне, працюючи з ними. Ця тема може здатися досить неочікуваною, але з іншого боку, саме ми першими реагуємо в певних ситуаціях на потреби людей, на їхні складні переживання та емоції, і відповідно нам необхідно вміти правильно реагувати, правильно поводитися, і саме про це сьогодні буде говорити доктор Лорі Лейден. Її доповідь буде зосереджена на роботі з травмою, і я зараз буду вже готова передати слово Лорі. Ми просто добрі друзі самі, тому я називаю її за іменем. Це трошки може фамільярно звучати, я перепрошую, але, здається, Лорі не заперечує. Я раніше мав нагоду працювати з одним психотерапевтом, до речі, із Австрії. Він казав, що завжди необхідно враховувати психологічний аспект при роботі з людьми. Я запам'ятав це на все життя. А чому це важливо, Лорі? Зараз це питання адресую тобі. Знаєте, колеги, за 15 років роботи в різних країнах, в тому числі в країнах, в яких відбувалися воєнні дії чи конфлікти. І я зрозуміла, що дуже часто, коли відбуваються масштабні травматичні події, немає можливості працювати один на один з кожною потерпілою особою. Необхідно щось на кшталт групового підходу. І це, незважаючи на те, що я, як і багато, дуже багато моїх колег, працюємо в таких країнах і докладаємо максимум зусиль для того, щоб охопити якомога більше людей. І ми вбачаємо
свою місію, по суті, в наданні піклування і турботи таким людям. При цьому дуже важливо пам'ятати про себе, важливо пам'ятати про свій психоемоційний стан для того, щоб, надаючи допомогу, не діяти через призму власних травматичних відчуттів і проблем. Для того, щоб бути максимально ефективним, необхідно вміти абстрагуватися від власної травми і створювати таке, знаєте, ніби нейтральне поле між собою та іншими людьми, яким ми бажаємо допомогти, для того, щоб ми разом могли зробити крок назустріч одне одному і опинитися в цьому нейтральному полі. Дякую, Лорі. Дуже слушні слова. Я зараз хотів би розповісти людям трохи про те, що ти робиш в житті. Я, можливо, буду зараз звучати так, ніби перебільшую, але насправді ти янгол в оплоті, тому що те, чим ти займаєшся, і те, наскільки ти присвячуєш себе своїй роботі, своїй справі, не може не викликати захоплення. І ти допомогла дійсно дуже багатьом людям, і це правда. Дякую, Брюсе, за ці добрі слова. Насправді, чому я цим займаюся, можна пояснити в першу чергу бажанням впоратися з власними травмами дитинства і зробити це якомога більш ефективно і якомога менш травматично. Я присвятила цьому своє життя. Свою гуманітарну кар'єру в гуманітарній сфері я розпочала в 2007 році в Руанді. І саме тоді я зрозуміла, що неможливо, на жаль, допомогти віч-навіч кожній з тих 7 чи 9 мільйонів людей, які пережили травми і, по суті, продовжували переживати її. І я думаю, що, будучи українцями, ви дуже добре розумієте, про що йдеться. Я думаю, ви дуже добре розумієте, наскільки важко опанувати стрес, коли ті події, які викликають стрес, продовжують відбуватися. І, власне, такі травмуючі і стресоутворюючі події можуть бути абсолютно різними, починаючи з браку чи відсутності доступу до якихось базових подій, джерел задоволення потреб, і завершуючи якимись культурними чи іншими проблемами. І, наприклад, в Руанді ми працювали з людьми, які зазнали травми через абсолютно жахливі події, як то, наприклад, геноцид дітей. Ці події відбувалися перед очима сотень тисяч людей, і ви можете уявити собі, наскільки травмованими вони були. І людям намагалися допомогти в різні способи. Наприклад, запрошували до церкви, організовували такі зустрічі, проводилася служба, а потім людям давали можливість висловитися. Але, на жаль, не завжди такий підхід виправдовував себе і дозволяв досягти того результату, який був бажаний, адже приводив до повторної травматизації. Саме тому проговорювання травми, повторне переживання травми,
без належного гайденсу. Це не завжди хороша ідея. Ба більше, для того, щоб правильно пропрацювати травму, для того, щоб опанувати відчуття, які виникають у зв'язку з повторним переживанням травми, необхідно розуміти психофізіологічні процеси, які відбуваються в організмі людини, яка проживає травму наново. Отже, той досвід, який я отримала в Руанді, змінив мене, змінив моє розуміння та підходи, які я застосувала в своїй роботі. Сподіваюся, це цей досвід стане у нагоді зараз під час цього вебінару для людей з України. Як я сьогодні вже згадувала, я дуже добре розумію, що відбувається в Україні, і відповідні паралелі з Руандою є дуже і дуже слушними, адже і там відбувалися дійсно жахливі речі. Станом на сьогодні я бачу своїм завданням створити групу волонтерів, які в вашому обличчі, які бажають опанувати ці навички і знання, якими я хотіла б з вами поділитися. В рамках нашої спільної роботи я б хотіла, аби ви навчилися працювати не лише з травмою інших людей, але також опановувати власні відчуття, тому що і почуття, тому що ці навички є абсолютно необхідними для успішної роботи в сфері медіації. І я говорю це тому що бачила, наскільки корисними можуть бути ці навички для роботи з людьми, які зазнали абсолютно різних видів травм. Я працювала з людьми, які пережили стрільбу у школі. Я працювала в Австралії з представниками місцевого населення, які пережили фінансовий геноцид, так званий. І всі ці навички були дуже і дуже корисними. Дуже дякую, Лорі, за твою розповідь. Я можу лише уявити, наскільки це складна і віртуозна робота. Я не буду детально розповідати про ті навички, якими ти будеш сьогодні ділитися з нашими учасниками, тому що, я думаю, ти зробиш це сама. Так, дійсно, я рада поділюся всіми знаннями і навичками, які дозволяють мені виконувати свою роботу і бути робити це успішно і ефективно. Насправді технік дуже багато, і сьогодні ми зупинимося лише на кількох з них, і зокрема навіть спробуємо на практиці використати одну з технік, яку ви цілком зможете використовувати в перспективі з вашими клієнтами. Я дуже чекаю і сподіваюся на нашу плідну співпрацю, тому що дійсно сподіваюся на те, що це буде корисно і допоможе вам у вашій роботі. Лорі, таке питання, воно, можливо, якомусь здасться очевидним, але насправді це не завжди так. А звідки люди знають, що вони зазнали травми? До речі, дуже слушне запитання.
Насправді, все, що ми відчуваємо, те, як ми почуваємося фізично, може бути наслідками травми. І іноді достатньо зупинитися і спробувати прислухатися до власного тіла, і спробувати зрозуміти, чи ви напружені, чи ви відчуваєте якісь неприємні відчуття, якісь частині вашого тіла. Чи відчуваєте ви, наприклад, себе щасливим в один момент і нещасним буквально через за хвилину? І таким чином, прислуховуючись до себе, можна насправді дізнатися багато цікавого і усвідомити багато цікавого. Іноді травма може проявлятися в чисто таких фізіологічних проявах, проблеми з травленням, проблеми з кишковим трактом, безсоння та інші фізіологічні прояви можуть свідчити про травму або аж принаймні про високий рівень стресу. Ми, як медіатори, нам, як медіаторам, дуже важливо почуватися максимально комфортно у своєму тілі, тому що ми працюємо з клієнтами. Ми намагаємося допомогти нашим клієнтам і, звичайно, допомагати комусь дуже складно, якщо сам потребуєш допомоги. Сподіваюся, я змогла пояснити те, що хотіла сказати. Так, абсолютно. Наскільки я зрозумів, травма може проявлятися абсолютно по-різному, в тому числі у вигляді якихось фізіологічних проявів. І для того, щоб власне розпізнати, бути в змозі розпізнати травму своїх клієнтів і ефективно працювати з ними, варто вміти розпізнавати травму в собі. Ще одне питання, Лорі, а чи є якісь особливі знання, які є релевантними для певних категорій, наприклад, для дітей, для людей старшого віку? Так, звичайно. Ми спробуємо сьогодні опанувати певні техніки. Звичайно, сьогодні наш вебінар на півтори години не дозволить мені надати вам стільки знань, щоб ви після цього могли навчати, приміром, інших людей. Але дечому ми навчимося, безумовно. Щодо суті питання, діти дуже добре реагують на застосування різних спеціальних технік, і я мала нагоду в цьому переконатися на власному досвіді. Я думаю, що це через те, що, можливо, в дітей якісь власні є механізми опанування травми, які властиві саме їхньому віку. Так, ти маєш рацію, Брюсе. Лорі, ще одне питання. Як людина може зрозуміти, що вона достатньою мірою пропрацювала власну травму для того, щоб мати, скажімо, право, моральне право працювати з іншими людьми і допомагати їм прожити власну травму? Знаєш, якщо ви як професіонал можете опанувати власну фізіологію, якщо ви можете заспокоїтися, якщо ви
якщо ваш розум і ваша фізіологія підкоряються вам, тобто ви в змозі їх опанувати, то це, мабуть, одна із перших ознак. Знаєте, в Руанді я працювала із людьми, які в свою чергу надавали допомогу дітям. Але тим людям, які допомагали дітям, ніхто не допомагав. Тобто вони працювали без жодної підтримки. І я буквально 30 хвилин з ними поговорила, слідуючи тому протоколу, який я сьогодні запропоную до вашої уваги. І за ці 30 хвилин, застосовуючи протокол, мені вдалося допомогти їм знизити рівень стресу з 10 за школою від 0 до 10 до 2 лише за півгодини. Тому ці техніки працюють, і знаєте, коли ці півгодини закінчилися, мала бути перерва на обід, жодна людина не поворухнулася і не нагадала про те, що мала бути перерва. Всі залишилися на своїх місцях. І я спитала, ви бажаєте зробити перерву чи як, і всі сказали, давайте продовжувати. Адже за 10 років їхньої роботи в умовах конфлікту, в умовах війни, чи не вперше вони відчули себе в безпеці, мається на увазі в безпеці у власному тілі, в безпеці на вічнавіч із власним розумом. Це був головний урок, чого я навчилася, і отак я можу відповісти на ваше запитання. А сьогодні я хотіла би теж вас попитати, як змінюються відчуття людей після виконання вправ. Про ваші враження попитати. Якщо є запитання, можна завжди звернутися до фахівця. Якщо є травма, яка має бути випущена зсередини, то, будь ласка, шукайте допомогу. Дуже важливо звертатися по допомогу, бо ніхто не мусить із цим бути залишений наодинці, бо травма може навіть спричинити мозкову дисфункцію, порушити роботу мозку. Я ще хотів би ось що відкоментувати від себе. Я так розумію, що сьогодні багато людей слухає цей семінар. У всіх є свій досвід, унікальний, травматичний. І травма на кожного і на кожну вплинула по-різному. Тож, те, що зараз буде висвітлено, має цінність і може бути застосовано залежно від ступеню травми. Правильно? Так, так. Я ще про це поговорю сьогодні. Чудово. Це ось такий був у нас вступ. Дякуємо Лорі за нього. Я навіть і не знаю, як подякувати комусь за роботу всього життя, але є на небесах в раю прискорена черга для вас, це точно. Дякую дуже, Борисе. Це дуже щедрий дарунок, дарунок часу, дарунок мудрощів. Ми дуже його цінуємо. І я передаю слово далі Лорі. Чудово. Я тоді всіх би заохотила увімкнути камери, якщо вистачає інтернету. Було би чудово бачити ваші прекрасні обличчя. Перш ніж я перейду до детальних пояснень методики, я хотіла би виконати з вами невеличку вправу.
вона може здатися смішною трохи, але пам'ятайте, я 15 років це роблю, 30 років до того ми все це досліджували, так що це стародавні китайські техніки простукування конкретних точок на тілі людини, на голові. І таким чином ми відправляємо сигнал у мозок, що ми в безпеці, попри те, що відбувається навколо. Тож я попрошу вас заплющити очі і налаштуватися на частоту власного дихання. І от від 0 до 10 відчути це. 0 ви не відчуваєте якихось особливих стискань під час дихання, а 10 ви відчуваєте сильні стискання. І запам'ятайте цю цифру. Вдихайте, видихайте. І спробуйте налаштуватися на своє дихання, почути, чи щось перешкоджає йому. І якщо так, виміряйте те від 0 до 10. Після того я прошу вас відкрити очі і повторювати мої рухи. Починаємо з точки гамуту між 4 і 5 пальцем і легенько простукуємо її. І уявіть, що ви дихаєте ніби крізь соломинку. Буде такий легкий шум, коли ви робитимете вдох. І з таким також легким шумом ми видихаємо. І я звертаю вашу увагу саме на дихання, тому що мало хто вміє якісно і правильно дихати. Потрібно мати широкий вдох і широкий видих. А тепер постукайте себе ось тут. Exhale. І пам'ятайте, що ми з вами дихаємо крізь соломинку. Вдох, видох. Далі брови. Видихаємо. Видихаємо. Тепер біля ока, ось тут в кутку. Вдихаємо. Видихаємо. Під оком. Вдихаємо. Видихаємо. Those inhales and exhales may be... Зверніть увагу на те, що ваше дихання стає трохи глибшим. Тепер під носом вдох і видох. Під нижньою губою вдох і видох. Тепер по грудях простукуємо. Вдох. І видох. Тепер ось тут під рукою. Вдихаємо. І видихаємо. Знову ось тут по руці простукуємо. Вдихаємо і видихаємо. Попрошу знову заплющити очі, налаштуватися знов на своє дихання і спробуйте ще раз застосувати ту шкалу. Яку цифру ви отримали зараз? If there's been any difference. Також зверніть увагу, чи сталися якісь зміни. На цьому етапі я би попросила вас прокоментувати в чаті українською, поставити свою цифру. Можна в чат прямо зараз написати, чи знизилась напруга під час дихання. Чи змінилася ваша цифра? Бачу, що Галина вказує п'ятірку. Це зараз було 1, а тепер 5. Тобто було 1
Розслаблене дихання було. Я майже не дихала на початку. А тепер ви вільніше дихаєте, так? Ага. Зрозуміло. Але дивіться, коли я говорю про від 0 до 10, 10 – це найбільш напружене дихання, а 0 – це повністю розслаблене. Тобто тепер ви менш напружено дихаєте, правильно? Тепер ви більше повітря вдихаєте, правильно? І видихаєте. Так, я бачу, що в чат у нас далі надходять коментарі. Бачу, що позіхає Галина, так? Коли ми робимо такий тепінг, саме позіхання нам вказує на те, що ми розслабилися. І як практики, коли ми працюємо з повною кімнатою учасників, я бачу, що люди починають позіхати, я так радію, я не сприймаю це як ознаку того, що їм нудно. Я розумію фізіологію людини. Може навіть бути легка відрижка, а може бути так, що очі наповнюються вологою. Тобто людина не плаче ще, але вже очі стали вологими. Це також говорить про те, що вона розслабляється. І тоді я прошу іще зробити один раунд такого простукування. І це може змінити радикальну ситуацію. Ви, коли працюватимете з цією технікою, ви помітите, що у вас з'являються нові інструменти, які вам дозволяють миттєво впоратися зі стресами. Давайте іще раз зробимо раунд цієї вправи. Виміряли від 0 до 10 напруженість свого дихання. Починаємо ось тут, з тилу руки, простукуємо і дишимо ніби крізь соломинку. Ми це робимо, дихаємо крізь соломинку, тому що це допомагає нам краще відчути своє дихання і отримати більше кислороду, який потім потрапляє в мозок. Тож, вдихаємо і видихаємо. Простукуємо макушку, вдихаємо і видихаємо. Брови. На початку брови. Вдихаємо і видихаємо. Кутку ока зовнішньому вдихаємо, видихаємо. Під очима, під оком вдихаємо, видихаємо. Під носом вдихаємо. І видихаємо. Під нижньою губою вдихаємо. І видихаємо. Простукуємо груди. Вдихаємо. І видихаємо. Під рукою. Вдихаємо. And exhale. І видихаємо. Top of the hand. Inhale. Знов простукуємо руку. Вдихаємо. І видихаємо. And again, I'm gonna ask you to close your eyes. А тепер я знов попрошу вас заплющити очі і ще раз дослухатися до свого дихання. Тепер за шкалою від 0 до 10, яку ви маєте цифру? Можете написати її в чат, з чого ви починали зараз і яку цифру отримали після вправи. Спробуйте налаштуватися на власне тіло. Чи опустилися у вас плечі? Може ви тепер розслабленіше сілися на стулі, може ви відчуваєте менше напруги.
Отже, я бачу, що тепер ми маємо трійки та двійки. Це чудові показники. Але якщо вам потрібно більше часу, щоб розслабитися, це теж нормально. Ми з вами працюємо з цією вправою лише 5 хвилин. І от уявіть, якщо виділяти по 5 хвилин щогодини, можна перезавантажити свій організм. Я зазвичай починаю свої сесії, свої заняття саме з цієї вправи, з простукування і дихання. І це дуже допомагає процесу медіації. Спочатку простукування і дихання, а потім учасники розповідають свої історії. Таким чином ми отримуємо ось цю необхідну фізіологічну перезагрузку. І якщо ви самі з ними робитимете цю вправу на початку зустрічі, ви зможете перезавантажити і власний організм. Розумієте, про що я? Може, є коментарі або запитання? Ми з вами, я повторюю, лише зробили 2 підходи. І насправді це можна робити кожну годину. Я своїх клієнтів саме це і прошу робити. Щогодини, 3 хвилини, вони простукують і дихають. Це допомагає заспокоїти розум. І я закликаю і вас це робити самостійно, разом з дітьми. Так, Брюсе? Є кілька запитань. Коли ми робимо простукування, це 2 руками треба робити одночасно, чи спочатку однією, потім іншою? Чудове запитання, але різниці тут немає. І, до речі, ми про це ще поговоримо сьогодні. Я бачу, Галина вміє робити тепінг або простукування. Це чудово. Ми спочатку робили це ось так, 2 руками, а потім пристосувалися робити це однією рукою. Насправді, дослідження говорить, що різниці в результаті немає. Це не має впливу на результат. Я починаю завжди ось звідси, з цього боку руки, з точки гамуту. Це нова точка. Точка травми. Якщо ви знаходитеся в публічному місці, вас оточують люди, ви можете просто ось так от руку опустити під стіл і там її простукувати. Можете вдихати, видихати, і ні в кого не виникне запитань. Можна ось так просто прикласти руку до грудей, коли ви вдихаєте. Вдох, видох. І відчуйте, як приємно вам дихати, коли рука затримує ось цю енергію у вашому тілі. Так, чудове запитання, бачу руку Галини ще. Ага, так, зараз Галина матиме слово. Ще хотіла сказати, що у вас є роздаткові, де все це прописано. Будь ласка, Галино. Чи корисно це поєднувати з якимись афірмаціями? Наприклад, зі мною все добре, я Галина, зі мною все добре. Що-небудь приговарювати що-небудь в цей час. We'll need that translated because we heard the Ukrainian. Okay, sorry. Okay. Is it possible and useful to use some affirmations during tapping, like I'm Galina, I'm okay, and et cetera, to tell something for myself? See, you know too much already, Galina. This is the introduction, just tap and breathe. No words are necessary. I'm going to show you another protocol which you're familiar with. But this is why this is so easy. All you do is tap and breathe, and you don't have to remember anything but the points. That's it. So it's the quickest way. Oftentimes being silent is also much easier than trying to come up with words at a particular point. Буває так, що мовчання краще працює. А буває так, що варто щось сказати. Ми це ще обговоримо, коли говоритимемо про протоколи. Питання чудове, дякую. Чи є ще запитання щодо цієї техніки простукування та дихання? Ми маємо ще запитання від Олега, так? Можна поставити англійською, Олеже. Так, дякую, Галино. Дякуємо, Лорі, за цю техніку.
Я займаюся східними, точніше, я займаюся медитацією, перепрошую. І я застосовував цю техніку, і вона реально чудова і відрізняється від інших. Її дійсно можна використовувати скрізь, вона дає чудові результати протягом кількох хвилин. Дякуємо. Я знаю, що завжди корисно певне наукове підґрунтя озвучувати. Тому я зараз продемонструю цей слайд. Ця техніка називається EFT, це англійська абревіатура для словосполучення техніка емоційної свободи, але найчастіше та техніка називається просто тепінг або постукування. І полягає вона в тому, що шляхом постукування ми надсилаємо сигнал до мозжечка і таким чином заспокоюємо себе. І таким чином ми виводимо себе із стану збудження. І по суті, таким постукуванням ми забезпечуємо кращу взаємодію мозжечка та гіпоталамуса, це частини нашого мозку, так, які відповідають за наш ментальний і психологічний стан. Коли ми можемо опанувати ті реакції, які відбуваються в мозжечку, ми відповідно можемо опанувати себе і зупинити цю реакцію стресу «бий або біжи». І це надзвичайно важливо, коли людина перебуває в стресових умовах, коли навколо відбувається конфлікт, коли навколо відбувається насильне, наприклад. Або якщо людина страждає через травматичні спогади. In Sandy Hook, there are many, many fire drills after the school shooting. Вам, children, можливо, відомо про те, що після стрілянини в американських школах дітей намагаються убезпечити на майбутнє і, відповідно, пропрацьовують з ними варіанти реагування на майбутнє, роблять це обережно, враховуючи стан дітей. Але дуже прості речі, наприклад, дзвінок дзвоника на урок та з уроку іноді викликає у дітей травматичні відчуття, тому що саме дзвоник передував травмуючим подіям, які, власне, відбулися після. Так само говорячи про вплив стресу та травми на мозок, зараз я показую на нормальний рівень процесів, які відбуваються в нашому мозку. Тобто за тих обставин, коли в тих ситуаціях, коли все добре, коли немає травмуючих подій. Але тобто те, що пунктиром зазначено, це норма функціонування мозку, скажімо так. Але відповідно, коли мають місце
травмуючі події, то червоним, власне, показана крива того, як реагує наш мозок. І тут дуже широкий спектр відчуттів людина. Відчуває це і тривожність, це і паніка, це і так звані емоційні гойдалки, це і певні хронічні болі, це і відсутність сну, і в певних моментах людина може досягати такого рівня травматизації, що її гострі реакції притуплюються, і вона починає відчувати депресію, яка проявляється у власній відсутності реакції, у певних почуттів виснаження, постійної втоми і таке інше. Так. This is the result of the research цьому слайді ви бачите результати досліджень, які проводилися протягом років, і я мала нагоду працювати з доктором Пітером Стейплтоном, який дуже є знаним спеціалістом у сфері роботи з травмою. В результаті досліджень було з'ясовано, що кортизол, гормон стресу, який, власне, виробляється під час, коли людина відчуває стрес, завдяки застосуванню техніки EFT або техніки постукування, за годину рівень кортизолу можна знизити на 37%. В той самий час реагування імунної системи можна посилити на 113% за лише одну годину. Біль зменшити на 57%, відчуття тривожності на 40% знизити, відчуття пригніченості на 35%, симптоми ПТСР на 32%, підвищити рівень радості на відчуття радості на 31%, знизити тиск на 8%. І все це лише за одну годину. До речі, говорячи про симптоми ПТСР, посттравматичних розладів, цей аспект є особливо актуальним для ветеранів. І, як я вже казала, завдяки застосуванню техніки можна знизити рівень проявів симптомів ПТСР на 53%. Я бачила це на власні очі. Я щойно спробувала пояснити, як ми можемо фізіологічно переналаштувати наше тіло і покращити зв'язок між нашим мозком і тілом, рештою нас, яким чином можна опанувати наші відчуття. Отже, кажуть, що серце – це ніби другий мозок. Кажуть, що насправді серце – це перший орган, який формується у людини в утробі матері. Тому, власне, виникає питання, а який же орган зумовлює формування усіх інших органів, і яким є вплив цього органу, який формується першим. Так, звичайно, за нашу креативність, за наші
власне, розумову діяльність відповідає в першу чергу той мозок, який знаходиться у нас в голові. Але якщо людина здатна опанувати ті реакції, які виникають в мозку, і ті реакції, і те, як реагує серце, тобто емоції, відчуття, то така людина почувається набагато більше в гармонії, знає, відчувається відчуття злагодженості у власному тілі. Уявіть собі, наскільки прекрасно, коли мозок і серце заодно. Адже коли ми відчуваємо позитивні емоції, радість, вдячність, ми говоримо, що це йде від серця. І тому, наприклад, зосередившись на думці, а за що ви можете бути вдячними, а чому ви можете радіти, можна, власне, опанувати себе і прийти в той стан спокою та власне такого мирного відчуття. Я дуже часто працювала і взагалі опинялася в ситуаціях, які були дуже нестабільними, дуже наповненими неочікуваними подіями, тому відповідно, такі ситуації були травмуючими і для мене. Але коли я розуміла, що якщо мені вдасться контролювати, взяти під контроль свій мозок і своє серце і змусити їх працювати разом, я буду реагувати в таких складних ситуаціях набагато більше ефективно і набагато правильніше. Такий підхід, знову ж таки, є дуже актуальним в роботі медіаторів. Знову ж таки, хотілося б повторити, що саме оптимізація реакції серця і мозку дозволяє мені бути найбільш ефективною. Чи це має сенс, що я кажу? Так, для мене, як для медіатора, абсолютно. Лорі, в нас кілька питань. Перше питання. Можна використовувати цю техніку не лише для себе, але і для іншої людини, яка не заперечує проти цього. Так, але хотіла б вас попередити. Спочатку потрібно опрацювати цю техніку на собі для того, щоб повірити в неї і для того, щоб відчувати себе достатньо впевненими, навчати інших людей цій техніці. Спочатку необхідно повірити самому чи самій, а потім вже пропонувати її іншим людям. А як правильно це робити, власне, навчати застосування цієї техніки, розповідати чи показувати? Завжди показуйте на собі. Я сьогодні разом із вами постукувала. Кожного разу, коли я застосовую цю техніку на собі, це йде лише на користь мені. І тому, навчаючи інших людей, абсолютно не зашкодить показати її і ще раз цю техніку застосувати на собі. Сама техніка виглядає дуже
простою, ніби дуже простою. Але якщо виконувати і неправильно, якщо, наприклад, не дихати на повні груди, да, не вдихати і не видихати, як це необхідно, то відповідно нічого корисного не станеться. Дуже багато людей, дуже часто люди намагаються виконати цю техніку абсолютно автоматично. Тобто вони постукують, але затримують дихання. Не дихають. І, відповідно, жодної користі це не приносить. Але якщо техніку застосовувати правильно, якщо дотримуватися всіх нюансів, то ефект може бути дуже і дуже вражаючий. Але, а наскільки важлива є частота та інтенсивність постукування? You don't have to worry about how long. Ну, насправді, не слід дуже прямо зосереджуватися на тому, наскільки довго чи наскільки сильно ви постукуєте. Ну, не потрібно робити собі боляче, звичайно. Хтось намагається постукувати швидше або сильніше, думаючи, що це допоможе більше. Але ні, насправді, забагато зусиль докладати не потрібно. Необхідно постукувати по кожній точці протягом вдоху та видоху. Якщо поки немає інших питань, я спробую поставити своє питання. Я коли практикувала це дихання через соломинку, мені здається, що я ніби вдихала довше, ніж зазвичай. А ти дихала як зазвичай, це мені здалося. Правда? Ну, насправді метою дихання через соломинку є зосередженість на диханні, тобто тривалість вдоху-видоху не має такого вже великого значення. Нам не потрібно засікати час, скільки ж ми вдихаємо, скільки ми видихаємо. Нам необхідно лише переконатися в тому, що що ми робимо максимальний вдох і максимальний видох. Іноді я це спостерігала на своїх клієнтах. Людина вдихає на повні груди, все ідеально, але потім вона просто не видихає, вона забуває це зробити. Чи навпаки, вона, людина, не може вдихнути на повні груди, а потім починає намагатися щось там видихнути. Тому необхідно просто переконатися, а дихання через соломинку в цьому допомагає, що ви дихаєте на повні груди. Робити максимальний вдох, робити максимальний видох. І насправді ця проста вправа є дуже-дуже дієвою, дуже ефективною. Навіть якщо ви забули про всі техніки чи інші знання, які допомагають заспокоїтися, дихайте. Так, і ще в нас одне питання. Чи допомагає така техніка опанувати біль? Так, і ще раз так. Я сьогодні буду говорити розповідати про ще один протокол, який саме допомагає опанувати біль, але так, техніка тепінгу також є корисною. І, звичайно, ми сьогодні не зможемо поговорити, тим більше пропрацювати всі техніки, але ті, про які ми сьогодні поговоримо, дуже раджу їх відпрацьовувати і використовувати на практиці. І
Я хотіла б нагадати, що після нашої сьогоднішньої сесії вам надішлють матеріали українською мовою. Отже, сьогодні я ще хотіла б продемонструвати базовий протокол EFT і також іншу техніку, яка полягає в застосуванні шкали від 0 до 10 і шкала має назву «Дрібне роздратування». І, власне, я б хотіла, щоб ми навчилися застосовувати цю шкалу на практиці. Попрошу вас пригадати одну якусь подію з вашого життя, якусь подію, яка викликала вас роздратування, спробувати оцінити її за цією школою. Причому ця подія має бути не більше 5, не більше, ніж 5. Якщо це більше, оберіть щось іще. І от, я кажу, дрібне роздратування, а ви мені тоді даєте фразу, яка описує це. Наприклад, посуд в посудомийці або шкарпетки на підлозі. От я вам кажу дрібне роздратування, і ви одразу згадуєте, що це у вас таке. Зрозуміло? Так от, ми починаємо з початкового твердження, де ми викладаємо проблему, з якою ми стикаємося, і що ми хочемо мати натомість. Тож, повторюйте за мною. Навіть попри те, що в мене є ось це дрібне роздратування, а ви називаєте для себе що саме. Навіть попри це дрібне роздратування, я повністю і глибоко люблю себе і приймаю себе. Це не обов'язково означає, що ви дійсно зараз себе от так от любите і приймаєте. Ні, це просто така мета. Так от, ми тричі постукуємо ось тут себе і спробуйте повторяти зараз за мною, щоб я ритм могла вхопити і побачити, що ви закінчили, і переходимо далі. Тож, починаємо. Ось так. Навіть попри те, що в мене в житті є це дрібне роздратування, повторюйте для вас, що саме це, я глибоко і повністю люблю та приймаю себе. Ще раз. Навіть попри те, що в моєму житті є це дрібне роздратування, я глибоко і повністю люблю та приймаю себе. Третє. Навіть попри те, що в моєму житті є це дрібне роздратування, я глибоко та повністю люблю і приймаю себе. Далі вдихаємо. Глибоко видихаємо. Тепер ми повторюємо цю проблему, але постукуємо вже ось тут на макушку. По макушці себе. Дрібне роздратування. І стукаємо ось тут. Дрібне роздратування. Брови, потім зовнішній кут ока. Оце дрібне роздратування. Під оком. В мене є ось це дрібне роздратування. Під носом дрібне роздратування. Під нижньою губою дрібне роздратування. По грудях дрібне роздратування. Під рукою дрібне роздратування. Знов по руці дрібне роздратування. Тепер прошу вас заплющити
очі. Глибоко вдихнути, глибоко видихнути, знов налаштуватися на частоту свого дрібного роздратування, і тепер від 0 до 10, як би ви виміряли його розмір або величину. Можна в чаті написати, як змінилася ваша цифра. Бачу в Олега з 4 до 1, у Сьюзен з 3 до 1, з 5 до 2, чудово, до 2, чудово. Ми не розраховували, правильно, з одного підходу прямо до нуля опуститися. Буває так, що це дрібне роздратування потім витягає із середини щось більше, і цифра може зростати натомість. Це нормально. Робимо іще підхід. І я би попросила Анастасію, ледь не сказала айфон, Анастасію, Сьюзен, ті люди, які писали про одиницю. Чи ви помітили, може, паралельно, як змінилося ваше ставлення до цього дрібного роздратування? Бачу, Олег стверджувально хитає головою. Я ще вас потім попитаю знов. Якщо це вам якось виглядає смішно, якось по-дурному, нічого страшного. Ми просто з вами тут тренуємося. Давайте іще раз зробимо цю вправу. Згадайте своє власне дрібне роздратування, те ж саме, що й першого разу. І починаємо простукувати. Навіть попри те, що в моєму житті все ще існує це дрібне роздратування, я глибоко і повністю люблю та приймаю себе. Навіть попри те, що в моєму житті все одно ще присутнє це дрібне роздратування, я глибоко і повністю люблю та приймаю себе. Навіть попри те, що в моєму житті все ще присутнє це дрібне роздратування, я глибоко і повністю люблю та приймаю себе. Макушка. Дрібне роздратування. Де починаються брови, дрібне роздратування, зовнішній кут ока, дрібне роздратування, під оком, дрібне роздратування, під носом, дрібне роздратування, під нижньою губою, дрібне роздратування, груди. Дрібне роздратування. Під рукою – дрібне роздратування. Знов рука – дрібне роздратування. Тепер знов прошу вас заплющити очі, зробити повний вдох, потім повний видох, налаштуйтеся на частоту свого дрібного роздратування. Яка тепер у вас цифра від 0 до 10? І от зараз прислухайтеся до себе. Чи змінилося якимось чином ваше мислення? Якщо не заперечуєте, будь ласка, в чаті нам розкажіть про свої цифри. В кого одиниця? Може, ви хотіли би увімкнути свій мікрофон, бо я маю кілька запитань. Сьюзен каже, що тепер її дрібне роздратування виглядає якось занадто дрібно. Кейт каже, ніби воно кудись відлетіло. Це ж прекрасно. Але дивіться, ми не намагаємося вистукати із себе проблему. Ми лише дозволяємо собі
мати ось це фізіологічне перезавантаження. Ви можете собі думати про цю проблему скільки хочете, хай вона займає якесь місце у вашій голові. Може, ви знайшли вже рішення, може, ви ще його не знайшли. Немає значення. Бачу, Олег пише, що його дрібне роздратування перестало існувати. Чудово. Тому маю запитання. От ті з вас, хто мають одиницю наразі, якщо ви знов опинитеся в цій ситуації, в цьому дрібному роздратуванні, що може там бути? Якщо це питання зрозуміло. А можете повторити, будь ласка? Так, дивіться, може ви мені, Галино, допоможете? У вас яке було дрібне роздратування? Два слова буквально. Мої баночки викинули. Окей. Okay. Розумію. А починали ви з якої цифри? Четвірка. And that, where is it now? One? А тепер одиниця. 0.2. Окей. Excellent. 0.2. Чудово. Тож хтось викинув мої баночки. Як змінилося ваше мислення? Воно стало якось таке кругленьке, ніяке, тобто пусто. Okay. So what's possible when you think about someone threw away my jar? А коли ви думаєте про те, що хтось викинув ваші баночки, що може статися? В якому сенсі? As you think about someone threw away. От ви думаєте про цю ситуацію, хтось викинув ваші баночки. Немає тепер напруги, правильно? І от я кажу вам, хтось викинув ваші баночки. Що всередині відбувається? Ну, я знаю, хто насправді. Я думаю, що тут більша проблема. Окей, okay, that's a whole nother... Чудово. Це, вообще, це взагалі інший протокол буде. Але це, до речі, чудовий коментар, бо ось ця техніка EFT, це як ніби ми цибулю чистимо і знімаємо оті шари. Бо ми почали з якогось дрібного роздратування, хтось викинув баночки. Фізіологія трошки заспокоюється і випливає якась нова думка, новий спогад. Ага, так я знаю, хто це зробив. Я тоді би сказала так. Ось ви розумієте, що ви знаєте, хто це зробив. Тепер від 0 до 10. Оцініть ступінь своїх відчуттів, наскільки ви це сильно відчуваєте. 9. Цифру. A 9, okay. So that's a trauma protocol. 9. Зрозуміло, це вже протокол травми. Я не впевнена, чи є в нас час, але ми можемо повернутися до цього питання. Важливо тут ось що. Коли ми знімаємо оті шари з нашої цибульки, тоді ми стикаємося з отим базовим стресом. І ми тоді з вами добираємося до самої суті цього дрібного роздратування. І наступний раз, коли ми робитимемо цю вправу, я вам можу сказати, налаштуйтеся на своє дрібне роздратування і на самі такі потужні відчуття. От Галина каже, я знаю, хто це зробив. Може, ви хочете щось додати, пані Галино, до цього? Я боюсь, що я зі шкали 10 балів вийду. Ні, не хочу нічого. Дякую. Exactly. I just meant... Саме так. Саме так. Ми з вами говоримо про нові аспекти, які ми з вами виявляємо. У нас, звісно, обмежений час на сьогодні. Але ось би що я попросила вас, пані Галино, уявіть, що ми можемо взяти те, що залишилося від оцього вашого питання, і покласти його в такий собі контейнер до того моменту, поки ми з вами або ви самостійно у безпеці
не зможете відкрити той контейнер і пропрацювати. Так буде нормально? До того моменту відкласти. So I just want you to imagine a container. Тоді я вас прошу уявити собі контейнер, якийсь уявний, так? Спробуйте побачити, як він виглядає, якого він кольору, яку має форму, з чого зроблений. Тепер спробуйте взяти ось те, що залишилося, і покласти його в той контейнер. Дайте мені знати, коли ви закінчите все складати туди. Ну, я закінчила, запихнула його туди прямо. Так. Okay. Воно не хотіло залазити, але я його підштовхнула. And is there anything we need to do to secure this container? Може, щось ми можемо зробити, щоб надійно цей контейнер прикрити? Він у мене схожий на скриньку з швейцарського банку. Тому у мене ключ є, я закриваю. Beautiful. So this is something I wasn't planning on presenting. Я насправді не планувала презентувати цю техніку, але вона дійсно дуже проста і вона працює чудово, коли немає часу належним чином розпакувати якусь проблему. Ви можете цим закінчувати свої сесії, можете це робити самостійно, коли ви із чимось стикаєтеся, що краде вашу увагу. Це дуже проста вправа. Ви бачите, що ми додаємо вже слів, слова важливі. Ми намагаємося притримуватися стратегії один аспект за один раз. Хтось викинув баночки, попрацювали із тим, до нуля там або до двійки дійшли, потім беремо інші аспекти і по одному їх розбираємо. Зрозуміло? Галина. А чи можна відправити не на зберігання відправляти, а, наприклад, якось розтворити його, да? Тобто, чи там спалити, тобто знищити якимось чином, чи не можна? Well, it is if... То дивіться, можна і так, якщо це вам дасть оту фізіологічне перезавантаження і допоможе знайти відповідь. Але тут би я вам порадила простукувати. І далі простукувати, тому що це вас приведе до рішення. Може, навіть швидше, ніж якщо ви будете щось знищувати. Олеже, бачу руку. Так, Лорі. У мене дуже подібна ситуація до того, що відчула Галина. Коли ми робили перше простукування, я зрозумів, що мене більше не турбувала та кружка, що я залишив на столі, але з'явився кіт, який почав мене царапати, і це заважало мені думати. І от я за допомогою цього підходу звільнив свій розум, скажімо так, від думок про цього кота. І тепер можу до інших проблем переходити, і дякую дуже за це обговорення. Чудово. І я розумію, що це може досить дивно видаватися на перший погляд, але не хвилюйтеся про те, як саме ми виконуємо цю вправу, про ці інструкції до її виконання. Тут головне – практикуватися. І ви отримаєте, до речі, роздаткові, де все прописано. І я би вам радила почати саме з дрібного роздратування. Бо коли ми працюємо з травмою, це вимагає неабияких навичок. Може, ще будуть коментарі або запитання? Ми можемо зробити ще один раунд дрібного роздратування, або, може, хтось хоче попрацювати один на один, бо уся краса цього підходу... Я бачу, що в нас є друга рука, в нас два Олеги тут, чудово.
Лорі, коментар коротенький. Ми насправді працюємо із об'єктивізацією і суб'єктивізацією. Я тут виміряю свій тиск, бачите? І тиск знижується. Я це бачу. Це чудово, дякую. Чудово, а ЧСС як? Теж сповільнюється. Чудово. Чудово. Це ніби я Галину тут підговорила оце все казати. Олег, ваше запитання, будь ласка. Так, якщо можна, Лорі, скажіть, будь ласка, а чи можна виділити... Чи можна виділити одну добу, простукати себе за цю добу і позбавитися усіх проблем, які були зараз? Чи розтягнути це таке удовольство? That's a great question, and I actually know people who have made a list. Дуже класне питання. І знаєте, я знайома з людьми, які писали цілий список тих речей, які їх дратують. Ось пригадували там хлопця, який були в їх школі. І всі ці дрібниці і не дрібниці людина записувала в єдиний список і потім пропрацьовувала його. І якби я б, наприклад, хотіла очистити свою свідомість від всіх цих травм, наприклад, хочу завершити нарешті, поставити крапку в розмові з колишнім чоловіком. Я б, мабуть, так і зробила. Ну і для медіації це може бути теж корисно іноді. Лорі, в чаті кілька питань є. А це не питання, це коментар. Простукуючи, я зрозумів, що я не відчуваю більше роздратування, і дуже дякую за це. І ще є питання чи коментар, але лише українською мовою. Ми зараз пробуємо перекласти його. Знаєте, мені здається, що ми досягли непоганих результатів, власне, коли змогли перейти від тих обговорення тих дрібних роздратувань до того, як власне пропрацювати речі на якусь більш тривалу перспективу. Пам'ятаєте, ми сьогодні говорили про необхідність встановити цей зв'язок між мозком і серцем для нашого власного добробуту, для нашої власної користі. І мені здається, що перші кроки в цьому напрямку відбуваються, а це дійсно щось дуже важливо, щось божественне, я б навіть сказала. Дійсно, це, знаєте, як коли ми ніби коли ми молимося, ми звертаємося ніби до когось, хто знаходиться ззовні, але насправді ми шукаємо миру всередині себе. Повністю погоджуюсь. Є ще одне питання, Лорі. Чи є ситуації, коли не можна використовувати цю техніку тепінгу, наприклад, коли роздратування є занадто сильним? Я відповім так. Якщо техніку тепінгу застосовувати правильно, вона ще ніколи нікому не нашкодила. Якщо йдеться
про людину, яка має серйозні якісь психологічні проблеми, розлади, то такій людині може знадобитися допомога професіоналам навіть при використанні такої техніки тепінгу. Тобто краще звернутися до когось. І такій людині техніка тепінгу може не допомогти, принаймні не допомогти одразу. Але щоб така техніка нашкодила, це навряд чи. І взагалі техніка тепінгу працює тим краще, чим більше людина її застосовує, відпрацьовує. І якщо, до речі, у вас будуть виникати якісь додаткові питання щодо цієї техніки, будь ласка, надсилайте, я любо відповім. І є в нас ще питання. В нас залишається 5 хвилин до кінця сесії. Думаю, нам необхідно зараз проговорити протокол, як наші учасники зможуть зв'язуватися з Лорі в разі виникнення додаткових питань. Я думаю, що Лорі можна надати ваш імейл, а потім ми ще домовимося про продовження нашої роботи. У мене, по суті, дуже простий імейл-адреса, моє ім'я і прізвище через крапку і gmail.com. @gmail.com. І питання можна надсилати бажано англійською мовою. Думаю, Google Translate в разі необхідності може допомогти з перекладом. Щодо матеріалів, я розішлю всі матеріали з приводу протоколів протягом години. І також на сайті буде сьогоднішня наша сесія доступна англійською і українською мовами. Можливо, мені знадобиться трохи більше часу для того, щоб розмістити запис. Луїза, чи ви б хотіли щось додати? Світлана? Я хотіла тільки додати дуже велике дякую. Дуже велике дякую. Брюс, ну, щоб ви розуміли, що розклад Брюса погоджується десь за півроку. Я думаю, що у Лорі та сама історія. Сюзан взагалі – це наша, тобто людина, яка завжди за сценою знаходиться, але без неї взагалі б нічого не було. Сорі, Сюзан. Тому ми дуже вдячні за весь час, за ту любов, яку ви дарите, тому ви даруєте. Це нам дуже-дуже потрібно. Тому навіть якщо б було б менше вправ, це все одно було б дуже цінно, тому що кожен прийшов сюди погрітися цією любов'ю, яку нам даруєте. Щиро вам дякуємо. Тут thank you so much for this simple and amazing exercise. So there are some comments. Guys, давайте сердечко всі поставимо, подаруємо їм серця свої. Just one more surprise, okay? Wait. Так. It's our response. Our hearts to you. Ми надсилаємо нашим шановним спікерам свої слова вдячності та сердечки. Для мене дуже велика честь мати можливість допомогти наскільки я можу, наскільки це можливо. Зараз я оголошую челендж для всіх. Протягом наступних 2 днів спробуйте виконати раунди тепінгу 68 разів, а потім
поділіться своїми враженнями. І також спробуйте пропрацювати цими дрібницями, які дратують, з дрібною роздратованістю, про яку ми сьогодні говорили. Я впевнена, що наступного разу, коли ми з вами зустрінемося, ви набагато краще опануєте цю техніку. А це мої обійми через Zoom для вас всіх. Пані Луїза, чи ви хотіли б щось сказати? Ну, я хотіла подякувати за сьогоднішню зустріч. Насправді, в мене моя дрібниця, вона взагалі пішла. Тобто вона стала, це роздратування, воно стало якимось таким незначним після ось цього простукування, тому я вам ще дякую від себе за те, що вдалося це пропрацювати, тому що це таке роздратування дрібниці, ну така щоденна, з якою я стикаюся щодня, вона невелика, але вона там певні ресурси в мене відіймала, і тому дякую вам дуже. Я не знаю, чи я встигну 68 раз це зробити за 2 дні, ну, я дійсно буду намагатися, тому що щоб цей челендж підтримати і дійсно впоратися з ним. Дякую дуже Лорі, дякую дуже Сьюзан за цю чудову ідею і за те, що буде, можливо, ще продовження. Дякую Галині, Світлані, всім, хто долучився до того, щоб сьогодні цей захід відбувся. І, звісно, нашим перекладачам і тим, хто здійснював сьогодні технічний супровід. Дякую учасникам, хто приєдналися, прийшли. Сподіваємося, що ще більше зможуть приєднатися до перегляду відео. І дійсно буде такий позитивний ефект від того, що ми зможемо якось дати раду нашому стресу, який дійсно нас поглинає. Тобто ми розуміємо, що він досить довго вже триває, і нам потрібні якісь інструменти, щоб він нас не затягнув. Тому дуже дякуємо вам. Я одне слово буквально. Перший час пройшов дуже швидко, це гарний показник. Значить, було цікаво. І друге, я дійсно цю техніку знаю дуже давно, вона дуже потужна. Якщо ми нічого не будемо робити, то нічого не буде. Да? Тобто, піліть, Шура, і все буде добре. І я думаю, 68 – це магічна цифра якась, Лорі, може, вона скаже, чому 68, але це правда, що от за один раз нічого не буде. Тому дуже вдячна. Може, поторгуватися, може 65, не 68. Yes, 6 times a day. Так, в нас виникла невеличка проблема з перекладом. Насправді йшлося не про 68 разів за 2 дні, а про 6-8 разів на день. Переговори – це сила. Yes. I was confused myself. Так, я також не зрозуміла, чому, звідки взялася 68. Можливо, вас навіть не вистачить часу для того, щоб повторювати цю техніку 6-8 разів на день. Адже важливо зосередитися на тому, що ви робите, коли ви застосовуєте техніку. Тому що просто робити для галочки – це втрата часу, і це лише відволікатиме вас від важливих справ. Присвятіть цьому 3 хвилини, але дійсно присвятіть. Сподіваюся, що це буде дуже-дуже дійсно корисно. Якщо ви хоча б 6-8 разів все ж таки зможете зробити, то я буду перша вам аплодувати. Так, дякую Лорі, дякую всім учасникам за вашу увагу. І на сьогодні ми з вами прощаємося. Запис і матеріали я надішлю найближчим часом. Лорі, ще раз дуже-дуже дякую. Я...
пам'ятаю, як познайомилася з Лорі, і сьогодні я наново відчула ті самі позитивні емоції, як при нашому першому знайомстві. Бережіть себе і до побачення.